Привет, друзья! Сегодня будет нестандартное видео. В общем, без монтажу, без ничего. Так как снял, так и сразу выложу. Значит, сегодня пойдет мова про этот велик. Это электровелосипед. В общем, цена его в интернете идет, скажем так, от 13 тысяч до 16 тысяч гривен. Значит, что тут? Тут стоит вот мотор, трохи грязный, потому что было болото. Дождь, точнее, на 250-ка, батарея схована вот тут, прогрессор такий, значит, вилка тут йде, вот така, нормально, скажем так, не сама дешевая, якась там душманська. Значит, тормоза идут вот такие. Ну, они тоже більш-менш нормальные, только мне трохи неудобные ручки, через то, что они такие трохи твердуваті. Приходится в перчатках ездить. Зараз вот так вот. Значит, что я сделал тут? Я изначально уже поставил сюда купу компьютера. Комп'ютер стоїть в інтернеті взагалі копійки, щось там 280 скільки гривень. Купив от такого холдера, він теж стоїть щось там небагато. Він прикольний тим, що можна так положити телефон. І щоб він нікуди не дівся, от стягуєте. І все, от я скільки їздив. Вже хтось і дзвонить зразу. Вже й трубку підняв. Понаклацував. Непонятно що. В общем, такий холдер. Оце включається мотор сам. Він йде вспомагательний. Типу допомагає. От я включаю. От показало заряд батареї. Це йде перша електронна швидкість. Це друга. Це третя. Оце третя. Коли зажимати оцю кнопку, світиться отут, і він, типу, сам крутить. Ну, там він їде дуже помаленько, там 6 км в час. Це йде кріплення для камери. Я часто камеру чіпляю і їду через те, що на дорозі є куча, скажімо так, ненормальних водіїв, які їдуть навстрічу, підрізають, в общем, роблять, що хочуть. Ще сюди. Треба сумку купити, таку на ключі, щоб були. Далі от є ще банка отака на воду, теж трохи грязна. Ну, банка куплялася окремо, і це кріплення теж куплялося окремо, його не було. Якийсь такий простий замок душманський, доньйон якийсь. Ну, крила такі в нього, в принципі, теж стандартні ідуть. Ну і лапка, значить, отут, щоб показати зараз, отут в ньому йде от зарядка. Це відкриваєте і сюди підключаєте штекер. Вона йде, в принципі, зарядка йде 42 вольта, 2,5 ампера, тобто нічого такого, там сверхъестественного немає. Диски йдуть тут двойні. Тоже більш-менш нормальні, але 29 дюймів, тобто 29 колеса тут. Тормоза дискові отакі, я б не сказав би, що вони там самі дешеві, ну такі вони, більш-менш нормальні. Значить, наїздив я вже на ньому, зараз що показало, от, наїздив я вже 296 кілометрів, ну це іменно з цим комп'ютером. А так там буде більше десь на кілометрів, я не знаю, ну на кілометрів 100, мабуть. Переключателі, от вони. Ну такі вони, я знаю, може рублів 300 вони стоять, чи 400, може десь один комплект оцей з 250 гривень. Це тут такий собі, за гривень 20, нічого немає. Такого інтересного в ньому. Ну, зв'язочку цю прийдеться міняти з часом, і це так само.
Це ще не їжджу, скільки там, до 500, ну буде 500 кілометрів, треба децепа поміняти зразу, щоб не гриз зв'язочки. В общем, отакий велосипед. Тут вже, як бачите, стоїть простий золотник. А тут іде, тут іде євро, треба ще шапочку натягнути. Чого так? Їхав, скочив в яму і виходить камера, яка там стояла, вона просто-напросто розірвалася, її вже не можна було навіть склеїти. Таке китайське, скажімо так, ширпотреб такий. Да, і отак. В общем, називається прогресор. Ну, я знаю, ну, чесно кажучи, так як мені їздити, то нормально на ньому. Це виходить, значить, я в день їжджу по 20 кілометрів. Тобто 10 в одну сторону і 10 кілометрів в другу сторону. Це як сидяча робота, то мені то, що треба. Виходить, він їде реально, він їде без напряга на ноги, він їде 30 кілометрів в годину. Запас ходу від 30 до 37 кілометрів ходу, якщо їхати на цій максимальній. Якщо їхати на другій або на першій, то запас ходу збільшується на кілометрів приблизно 5. Ну, тобто, можна проїхати, якщо економно, то десь до 50 кілометрів на ньому. Більше на ньому нереально проїхати. Рама, я думаю, в ньому нормальна. Не така вже якась аж просто погана. Ну, мені подобається. Осталося тільки заказати, не знаю, чи я буду заказувати. Ось сюди можна заказати такий, заказати з амортизатором оцю трубу. І воно буде трохи ці ями, типу, ловити. Ну, обирати мілкі якісь там такі. Якщо купити нормально, це десь буде 1500, то тоді вже буде, ну, вже буде нормально. В общем, отакий велик. Пізніше щось сюди можна ще поставити, не знаю. Тут ще хочу камеру, ну, тут камера є. Поставлю камеру ще тут ззаду на сідушку. Причеплю, щоб було видно, де і можна якби їздити. В общем, сідушка теж тут більш-менш нормальна. Я не сказав би, що там на ній погано сидіти, щось грязне. То і сідушка теж нормальна, не якась вже така геть погана. Ну, то я не знаю, на відео тут погано буде видно. Вона йде зверху, типу така м'яка якась, чи поролон твердий, чи що це таке, не знаю. А далі оце все по краях, іде трохи видно пластик. Тобто вона не згинається, нічого не робиться. Сидіти, ну, спочатку було непривично десь там перших пару днів. Далі якби вже було нормально. Тобто ще я думаю, пізніше десь може поміняти ці педалі. Ну, десь все, ну і цей пластик теж треба поміняти на щось людське. В общем, от таке. Можете заказувати. Ну, якщо будете собі, хочете щось брати, то так. Це нормальний варіант, можна брати. Ну, тобто я взяв. Наскільки я взяв, неважливо. Ну, він того стоїть, скажімо так. Ну все, всім пока.